Доброго дня! На каналі Суспільного мовника «Поділля-Центр» випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 28 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. За отримання неправомірної вигоди затримали депутата однієї з районних рад Хмельниччини, оперативники управління захисту економіки в Хмельницькій області та співробітники слідчого управління поліції Хмельницької області. Старший інспектор сектору комунікації Нацполіції в області Олег Поворознюк каже, затриманий вимагав 13 тисяч гривень за вплив на рішення голови районного суду щодо непритягнення мешканця області до адміністративної відповідальності за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння та закриття адміністративної справи. Гроші мали перерахувати на банківський рахунок підконтрольної депутату громадської організації за нібито надання юридичних послуг. Одразу після перерахування грошей депутата затримали. За словами Олега Поворознюка, затриманий підполковник одного з комітетів по боротьбі з корупцією в Україні та радник з юридичних питань голови міської ради. Стосовно підозрюваного відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Зараз стосовно затриманого вирішується питання про оголошення підозри та обрання йому міри запобіжного заходу. 421 випадок кору зареєстрували в Хмельницькому з початку цього року. Це на 76 випадків більше, ніж за весь 2018 рік. Такі дані наводить лікар-епідеміолог Хмельницького міськрайонного відділу Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Галина Гордєєва. За її словами, в обласному центрі на кір захворіло 195 дітей та 226 дорослих. В Хмельницькому районі за січень-лютий 2019 року зареєстровано 71 випадок кору. Це половина всієї захворюваності за 2018 рік. Нагадаю, цьогоріч на Хмельниччині зафіксували дві смерті від ускладнень кору. Померли чоловік з Голодоцького району та місячне немовля з Дерижнянського району. Найбільше випадків кору в області реєструють у Хмельницькому. Учні та студенти хмельницьких навчальних закладів долучилися до загальноміської акції «День рожевої сорочки», яка відбулася сьогодні в обласному центрі, розповідає організаторка Леся Романюк. За її словами, подібна акція на підтримку жертв цькування у навчальних закладах відбувається у всіх містах Канади. У Хмельницькому ходу проти булінгу влаштували вперше. Одного канадського хлопчика, який прийшов до школи в рожевій сорочці, його за це зацькували. Але друзі захотіли підтримати хлопчика, і тому наступного дня вони усі прийшли у рожевому одязі. І таким чином цю ідею підхопили представники поліції того міста, і це стало уже там традицією. Саме 28 лютого містами Канади проходять такі мирні акції. Ось нам ця ідея дуже сподобалась, тому що ми вбачаємо нагальну і гостру проблему в тому, щоб піднімати питання булінгу у Хмельницькому та у області. І тому наша організація вирішила зробити таку акцію. Заборонили годувати безпритульних тварин у межах Нетішина. За словами першого заступника міського голови Івана Романюка, натомість визначили кілька місць на околиці міста, де це дозволено. Волонтери, які опікуються тваринами, проти такого рішення. Кажуть, що їм загрожує штраф за порушення цих вимог, а чотирилапим – голодна смерть. Подробиці цього розповість моя колега Леся Боровець в наших вечірніх випусках новин о 19 та о 20.30. Міжнародний фестиваль ресторанних технологій «Best Cook Fest Поділля» розпочався сьогодні о півдні в селі Врубліці Кам'янець-Подільського району. Про це розповідає директорка департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема. За її словами, під час фестивалю відбуватимуться майстер-класи, презентації тематичних страв та розважальна програма. Мета фестивалю – сприяти впровадженню стандартів світового кулінарного мистецтва, сучасних ресторанних технологій, інтеграцію у світовий професійний простір, обмін інформаційним досвідом, розширення та вдосконалення професійних компетентностей, практичних навичок рестораторів, кулінарів, кондитерів. Альона Кузема каже, під час фестивалю відбудеться конкурс, якому визначать кулінарів, котрі продемонстрували інноваційні моделі в ресторанних технологіях. Для участі в ньому зареєструвалося 150 учасників. Серед учасників конкурсів зареєстровані представники з України, з Хорватії, Македонії, Греції, Туреччини, Молдови, Саудівської Аравії, Словенії,
Маврикії. Змагання передбачені за такими номінаціями: ресторанний сервіс, практичний клас, закуски, супи, овочеві страви, страви з риби та морепродуктів, арт-клас, цукрові квіти, художня робота з тіста, карвінг, а також змагання барменів. Фестиваль триватиме до 2 березня. Флешмоб «За Україну без наркотиків, ми за здоровий спосіб життя» сьогодні продовжили працівники Хмельницької міської ради. О 8 ранку близько сотні учасників у 3-й Хмельницькій спортивній школі розпочали спортивну розминку. Таким чином, каже керуюча справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Юлія Сабій, вони висловили свою підтримку здоровому способу життя та свій протест проти легалізації легких наркотиків. Нагадаю, така петиція зареєстрована на сайті президента України, а прийняли працівники міськради виклик долучитися до флешмобу від футбольного клубу «Поділля». Естафету, каже Юлія Сабій, передадуть національні та патрульні поліції України в Хмельницькій області. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 19-й годині, тож до зустрічі!